У Миколаєві підтримали інсулінозалежних. На центральному міському стадіоні готувалися до благодійного матчу. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. На вулиці Соборній, навпроти фотозони «Я люблю Миколаїв», відбулася акція на підтримку діабетиків першого типу. На захід прийшли два десятки миколаївців – батьки та діти. 18-річний Денис Лівий рік тому дізнався, що хворий на діабет. Зараз хлопець змушений носити на руці спеціальний пристрій моніторингу, який вимірює рівень цукру у крові. Кожні 5 хвилин він мені на телефон показує, який в мене зараз цукор. І завдяки цьому я вже можу реагувати на його показник, або він вищий, або нижчий. І вже з цього я розумію, що мені треба робити. Якщо слідкувати за діабетом, він взагалі не спричиняє перешкод. Головне просто за цим слідкувати. І ось саме через це ми зараз на акції, бо необхідно весь час слідкувати, як я вже казав. Для цього потрібен або моніторинг, як у мене, або тест-смужки, але найкраще все ж таки моніторинг. Денис прийшов на акцію з родиною. Його мати Ольга Ліва пригадує, як дізналися про хворобу старшого сина. Дізналися рік тому, у березні він захворів, в 11 класі, перед початком ЗНО. Дізналися самі, побачили, що дитина худне, постійно п'є. Самі пішли, здали аналізи на рівень цукру і побачили, що вже цукор занадто великий, і звернулися у лікарню, і там вже нас госпіталізували. Постійно потрібен контроль за діабетом, тому постійно потрібні моніторинги, яких, на жаль, в Україні немає. Жоден моніторинг досі не сертифікований. Ми хочемо жити вільно і постійно кожні 5 хвилин спостерігати за тим, що відбувається з дитиною. Ініціював акцію миколаївець Олександр Мельник. Чоловік говорить, діабет – дороговартісна хвороба. Основна проблема зараз – це те, що не вистачає у нас тест-полосок, тест-смужок для вимірювання рівню цукру у крові. Нам на весь період, на весь рік нам видають лише 8 упаковок тест-смужок, а цих 8 упаковок вистачає лише на 2-3 місяці. І доводиться усім нам купувати смужки, шукати десь у аптеках, шукати в інтернеті, спілкуватися з усіма по Україні, щоб знайти десь подешевше, десь протерміновані смужки, щоб зекономити. Учасники акції мають на меті зробити фотозвернення до міської та обласної влади з проханням посприяти у рішенні проблем інсулінозалежних миколаївців. Ми запланували акцію сфотографуватися на фоні нашої стели «Я люблю Миколаїв» і зробити звернення до міської та обласної ради щодо нашої ситуації, що нам не вистачає препаратів, не вистачає фінансування нашої не організації, наших людей, не вистачає інсуліну. Долучилася до фотосесії родина Зюляєвих. У трирічної Катрусі 2 роки тому виявили діабет. Ольга Зюляєва розповіла, як хвороба змінила їхній спосіб життя. Другий рік вже в такому положенні, що нам потрібно постійно займатися цим контролем сахара, постійно контролювати її поведінку, її спосіб життя повністю змінився. Треба контролювати те, що вона їсть, як вона бігає, як часто там, що там серед ночі з цим цукром, постійно міряти, їздити, забирати інсулін з лікарень, поліклініки, постійно проходити ці дослідження. Для того, щоб розвивався повноцінно ріст діабетик, потрібно не тільки інсулін, який держава видає безкоштовно поки що, але потрібні тест-полоски для контролю рівня цукру, глюкометри, потрібні оці проколювачі для пальців, потрібні змінні ланцети для пальців. Це саме все закупляємо за свій кошт. Учасники акції сфотографувалися на фоні фотозони «Я люблю Миколаїв». Планують змонтувати фотопрезентацію та надіслати її зі зверненням до місцевої та обласної влади, а згодом до президента України. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Миколаєві на центральному міському стадіоні відбулося перше тренування у рамках підготовки благодійного футбольного матчу, мета якого – зібрати гроші на реабілітацію заслуженого тренера України Сергія Корчинського. Як і торік, благодійний матч на підтримку Сергія Корчинського зіграють команди «Відомі миколаївці» та «Легенди спорту». Іван Кулін – директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець» та один з учасників першого тренування. Розповідає, на сьогоднішній розминці побачив людей, з якими грав у минулорічному благодійному матчі. Втім, у деякій мірі склад учасників оновився. Їх тут так зараз багато, тому що пофамільно не назву. Ті, які зараз тренуються, а також трошки інтригу будемо зберігати, буде сюрприз на День міста, щоб не все розголошувати, щоб інтрижку до матчу зберегти і порадувати вболівальників. Після розминки учасники сформували дві команди та розпочали тренувальну гру. Утворювали колективи без прив'язки до майбутнього благодійного матчу, тобто в обох командах були і спортсмени, і просто відомі люди. Так, в одному з епізодів одне одному протистояли тренер та його колишній підопічний. Екс-гравець МБК Миколаїв Олександр Раєвський не дістав м'яч після того, як ігрову сферу відбив його багаторічний тренер Валентин Бєріснєв. Ми у звичайному житті дуже рідко спілкуємось, майже не спілкуємось. Це було вперше за останні роки, коли ми контактували один з одним. Валентин Бєріснєв брав участь і у минулорічному благодійному матчі. Головний тренер баскетбольного клубу «Ніко Баскет» розповідає, тоді теж виступав у ролі голкіпера. Я прийшов на перше тренування без бутс. Мені сказали, ну що ж, постій у воротах. І я дуже вдало відстояв, мене всі привітали, сказали, все, ми тебе звідси не відпустимо. Але я сподіваюся, все-таки у матчі один тайм зіграти у полі, а один у воротах. Серед учасників майбутньої гри немає професійних футболістів, тому необхідно ще кілька тренувань, аби набрати ігрові кондиції, каже Іван Кулін. Це перше тренування плануємо ще на День Незалежності, скоріш за все, як по завантаженню стадіону. Ви ж розумієте, що тут команда тренується, і в неї матчі, і підготовка. Тому за можливістю ці віконці, які будуть вільні, будемо просити, щоб нам допомагали та в підготовці, і будемо збиратися. Така традиція буде дотримуватися після матчу. Будемо збиратися для того, щоб колектив згуртовувався і готувалися до майбутніх матчів. Тренувальна гра завершилась. Рахунок матчу 3-3. Враженнями ділиться колишній боксер Віталій Волков. Є порівняння з минулим роком. Тренування набагато складнішими були. Багато гравців, ті, що й у минулому році, зіграні, дуже добре пройшли. Всі фізично підготовлені, з гарним емоційним настроєм. Буде гра цікавою. Курс реабілітації Сергія Корчинського триває більше року. Валентин Бєріснєв особисто знайомий із заслуженим тренером України з боксу багато років. Каже, досі вражений трагічним випадком, який стався з другом. Я з Сережею з дитинства був знайомий, виросли. Я з Сергієм з дитинства був знайомий. Ми виросли разом у одному районі, знали один одного, коли ще були діючими спортсменами. Коли стали молодими тренерами, навіть у нас з'явилася дружба. І коли він працював у Казахстані, я працював у Волгограді, ми щодня телефонували один одному. І я дуже глибоко вражений тим, що з ним сталося. І стараємося і від себе, і за допомогою таких заходів допомогти йому. Передаємо йому привіт, щоб він не здавався. І ми тільки уважно слідкуємо за тим, щоб він все ж таки повернувся до нормального життя. Розмір благодійних внесків за участь у грі ще не визначили, сказав співорганізатор Віталій Волков. Допомогти Сергію Корчинському зможуть всі охочі. Благодійний матч відбудеться на центральному міському стадіоні 15 вересня о 17 годині. Володимир Степанов, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 13 квітня 2019 року біля будинку на вулиці Театральній на Сергія Корчинського напав невідомий чоловік. У результаті бійки тренер впав. Лікарі діагностували закриту черепно-мозкову травму та важкий ступінь забиття мозку. Згодом правоохоронці встановили особу нападника. Їм був колишній кандидат у депутати Миколаївської міської та обласної рад Карен Саркісян. За оперативною інформацією поліцейських, зараз ця людина переховується від правосуддя у анексованому Криму. Це була остання інформація випуску. Далі продовження програми «Новий день». Наступний випуск новин дивіться о 8:30.